На яку глибину садити дерево, яка повинна бути між ними відстань у рядку, та як правильно коріння саджанця присипати ґрунтом, найкраще знають про це лісівники. Тож жодна посадка не обходиться без традиційного майстер-класу. Яма має бути десь приблизно 30 на 30 сантиметрів. Розпушуємо землю внизу і ставимо саджанець. Ставимо саджанець, припушуємо. Стараємося направити крону дерева вверх, щоб росла прямо. Вправно висаджує молодий дуб і школярка Ванеса, адже своє перше дерево дівчина посадила в 5 років. Цю акцію ми прийшли, щоб дерева посадити. І я вже дуже багато дерев посадила з татом. І я знаю, як треба, і люблю дерева. До таких зелених акцій школярі завжди долучаються залюбки. На думку дорослих, вони привчають молодь з юних років любити та берегти природу. Думаю, що наші діти сільські вже розуміють, що треба ліс беречь. Будуть діти сажати дерево, вони більше будуть їх охороняти і навіть другим не дадуть ламати ліс. Акція «Майбутнє ліс у твоїх руках» проходить на Закарпатті щовесни вже багато років поспіль, ініціюють її традиційно лісівники. Ця акція відбувається по Закарпатській області, це 15-річчя на сьогоднішній день. Лісгосп узяв, вичистив ці ділянки, які заросші були чагарниками, ожиною. І проводимо висадку дуба звичайного і ясеня звичайного. 5,5 тисяч саджанців різних порід, переважно дуба, оселяться на ділянці площею в 1 гектар. 4 ряди буде дуба, 2 ряди буде ясеня, 1 ряд буде липи і 1 ряд буде черешні. То виходить така в нас формула. Липа з черешню є супутніми породами дуба. І ясінь – це теж як супутня порода дуба. Ясінь підганяє дуба, черешня теж підганяє дуба із липов. Вони допомагають йому скоріше зростати. Ця місцина здавна славилась своїми дібровами. Науковці вважають цю територію насправді унікальною. Кажуть, нині головне завдання – зберегти цей статус. Береговські діброви унікальні. В Закарпатті з дубом черещатим у нас 2 дуба росте – дуб скельний і черещатий. На рівнині дуб черещатий. Всі діброви, які тут є, вирубані у 1870-73 році, коли відкрили залізну дорогу, тоді всі діброви вирубали і відправили у Європу. І ці всі діброви чехи створили штучно методом посіву жолудів. За словами лісівників, 95% нині висаджених дерев повинні прийнятися. Вже через кілька десятків років ця молода галявина перетвориться на справжній зелений ліс.